Українські ж науковці розробили вже дві вакцини від коронавірусу. Одну білкову нині тестують у Польщі на гризунах, над другою клітинною працюють вже 3 місяці. Її виробництво буде дешевшим і технологічно простішим. Препарат виготовлятимуть у вигляді спрею чи таблеток. Основою цієї клітинної вакцини стали гуманізовані дріжджі, на поверхні яких є вірусні білки. Аналогів поки немає у світі. Подробиці дізналась Мирослава Прокопюк. Торік у вересні на розробку вакцини від коронавірусу львівські науковці отримали грант близько 10 мільйонів гривень. Біологам вдалося створити унікальний білковий препарат. Нині його уже досліджують на гризунах у Польщі, бо в Україні немає відповідних лабораторій. Є інші подібні вакцини, які мають за свою основу білок шипа коронавірусу, але вони отримуються на клітинах ссавців або на клітинах комах. А ми отримуємо на клітинах дріжджів, це є легше і дешевше, але вони мають тип модифікації білка, подібний до людського. Якщо результати будуть успішними, перевірятимуть на хом'яках та приматах, а далі і на добровольцях. Попередня вартість досліджень – 500 000 євро. Проте науковці розробили ще одну вакцину – клітинну. В цих флакончиках є ліофілізовані або висушені клітини, які можуть зберігатися, в принципі, при кімнатній температурі. Для того, щоб вони зберігалися краще і довше, ми тримаємо їх в морозильних камерах. В її основі також дріжджі. Проте виготовлення значно дешевше, переконують біологи. Ми на поверхню клітини дріжджів просто імобілізували чи, скажімо так, встановили шматочок С-білка віруса SARS-CoV-2. Ми сподіваємося, що така конструкція при потраплянні в організм спершу дослідних мишок буде давати імунну відповідь, будуть формуватися антитіла. Її можна виготовити як спрей, мікстуру чи таблетки. По суті, виробництво не полягатиме в очистці білків рекомбінантних, а просто в вирощуванні дріжджів. Так, як оце на дріжджзаводі у Львівському вирощується, тільки інші дріжджі цілком, які їх створити трудно. А культивувати, тобто продукувати, дуже просто. Склад нової вакцини науковці подали на конкурс. Розробники впевнені, їхній продукт може стати унікальним. Я впевнений, що виробництво є цілком можливе, розумієте? І це виробництво може бути у Львові навіть. В інституті переконання, аби вкладатися у фінансування та виробництво нашої вакцини, потрібна політична воля, а ще успішні випробування та міжнародне визнання. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, «Факти ICTV».